так вот тренируются, витривались, яка дуже важлива в сучасному бої проти рашистської навали. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Та військами Австро-Угорської імперії, в складі якої в цей час саме на цьому місці вели бої підрозділ українські січові стрільці. Упокой, Господи, душі рабів твоїх, бо ти єдиничка любить, слава цій Сину Святому Духові, і нині посякчас, і на віки віків. Амінь. Ей, там на горі на Маківці були зведені стрільці. Ми доказали, що ми це можемо. Тепер ми не тільки зведена стрілецька, а зведена гірно-стрілецька бригада. Гірно-штурмова. Слава Україні! Героям слава! Тільки вперед і до перемоги! Дякую вам! Тепер ще ранку ми будемо спочатку 10 кілометрів ходити, а потім приступати до заняття. Це правильно. Скажи, Наталя, я вражений. Прохожу дяб служби в зведеній стрілецькій бригаді повітряних сил. 7 років.